чому люди як жили, так і живуть. Має значення, скільки у тебе знань сьогодні. Знання, які були в мене, вони мають управляти всім. Не виходить у нас нічого. Чому краще ми не живемо? Німці би так не жили. І американці так не хочуть жити. Там люди паласмасові, я їх так називаю. Гроші є основною метою. Треба починати з дому, так? 30 років хлопець лежав на печі, потім піднявся і женився. Я про головне про рибалку, а ви про політику. Ну що ж з вами зробиш? «Своя колія» з Альбертом Салтиковим. Субота о 16:00.